Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону перед останнього дня грудня, вівторка. Сьогодні у випуску. Новорічні подарунки на фронт. Сумчани зібрали святкові пакунки армійцям. Святковий забіг. Напередодні Нового року містом бігали Діди Морози. Коня змінимо на козу. Що готує нам 2015 рік? Місію виконано. Волонтери доставили новорічні подарунки, які Сумщина готувала для солдатів у зону АТО. Натомість привезли палки вітання та подяки. Як готуються до Нового року на війні? Дивіться далі. На війну волонтери рушають завалені подарунками. Усе везуть для солдатів, які вимушені святкувати новорічні свята на фронті. Ждем з надіждою бачити своїх вояк, які нас захищають. Там у мене і кум, і зять. Горю желанням бачити побыстрее. Уже осталось пара сотень кілометрів. Очень настроєння взагалі хороше, патріотично настроєне. Дорога на фронт більш-менш спокійна. Кілометр за кілометром вони наближаються до тих, хто чекає вісточки з дому. Солодким новорічним дарункам солдати радіють, як діти. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Спасибо вам за подарок. Пацаны, иди рассказывай. Нужно стишок. Да стишок. Давай стишок, давай. Разбирайте, пацаны. Дай куда же. Слышь, Валерий. А поки одні тішаться гостинцям з дому, інші показують, як їм живеться. Зізнаються, умови далеко не найгірші. Мають душову кімнату, кухню і навіть їдальню. Рішив соляночку зробити, порадувати, як праздничний, як предпраздничний день, вихідний же ж, рішили солянку зробити. Вот это для первого блюда у меня идет. Это компот, я варю, а тут не готов. Второе блюдо я готовлю на улице, в казанке. Приходим сюда, кушаем. Тут, а так как на улице уже холодно. То есть, тоже тут буржуйка у нас стоит. Отапливаем. Тоже тут консервация есть у нас. Сплять хлопці у тісняві, але в теплі. Віднедавна мають навіть телевізор. Нормально тут так, можна жити. Звісно, хочеться поскорей би, щоб це все закінчилось вже і всі повернулись додому. За те, що мають, дякують волонтерам, які постійно навідуються з гостинцями. Хотілося б, звісно, поблагодарити волонтерів за те, що нас поздравили з наступаючим Новим роком. Уже теплее. Уже теплее как-то. Спасибо большое и за то, что всегда помогают нам. То есть, если бы не волонтеры, в принципе, то было бы намного хуже, намного сложнее в данной ситуации находиться нам. Розчулені новорічними подарунками, бійці передають додому щирі вітання та подяки. Дорогі наші родственники, близькі, ми вас поздравляємо з Новим роком, желаємо щастя, здоров'я, і поскорее зустрітися з вами і повернутися живими і здоровими. Хочу теж сказати спасибо дітям, які не забувають про нас і передають всякі колончики, рисунки. Ви до нас сильно дорогі. Слава Україні! Ждіть нас! Ми повернемося. Сумські волонтери об'їхали з подарунками близько 10 гарячих точок, залишали презенти і на кожному блокпосту. Додому ж повернулися теж не з пустими руками. Солдати передали землякам прапор з власними підписами та подяками. Наталка Лисенко, АТВ. Професійне визнання. У Сумському НВО імені Фрунзе вшанували кращих працівників, авторів інноваційних ідей і трудові династії, яких на підприємстві налічується вже більше двох десятків. На честь трудового колективу влаштували святковий концерт, де заводчан привітали Тетяна Фінашко, ансамблі «Силует» та «Візаві», а також естрадна співачка Еріка. Новорічний настрій починається вже у фоє. Особливо його відчуває маленький Єгор.
який з цікавістю розглядає пухнасту красуню ялинку. Колись так само з батьками сюди приходила і його мама. Разом із Фрунзе свята і будні проводить вже не одне покоління династії Жовтобрюг-Дубровських. Одна на всіх – любов до підприємства і трудовий стаж більше століття. Основателем нашей трудовой династии Дубровские-Желтобрюх является мой дедушка Желтобрюх Иван Павлович, который сразу после армии, еще будучи молодым, совсем юным, пришел на завод Фрунзе работать слесарем-ремонтником. Работала еще бабушка моя на этом предприятии, и мама, и папа. Они закончили машиностроительный колледж и политехнический институт, и тоже свою жизнь проработали все на заводе Фрунзе, как бы не изменяли ему никогда. Когда я вырасту, я тоже хочу работать на заводе Фрунзе, я стану конструктором. Не буду изобретать нові машини. А поки маленький Єгор тільки мріє про свої винаходи, дорослі заводчани презентували цікаві пропозиції в рамках нового заводського конкурсу інноваційних ідей, за що отримали заслужені винагороди. Традиційно відзначили і кращих працівників року. Почесного звання удостоєні 12 заводчан. Руководитель в першу чергу має бути тим, що розуміти колектив, работать вместе с коллективом и приходить на работу як в свою рідну сім'ю. Нужно просто приходити як домой. Тоді буде все добре, тоді буде така номінація. Завод – наше будущее. Якщо на заводі буде робота, значить, город Суми буде жити. Для заводчан, прежде всего, здоров'я, хороших, больших заказів. Із словами вдячності за працю та відданість заводу до колективу машинобудівників звертається генеральний директор підприємства Олексій Цимбал. Сьогодні ми збираємо колектив. Собираем наших лучших работников для того, чтобы сказать им спасибо. Спасибо за ту веру в предприятие, за то, что они своим трудом, своими трудовыми подвигами укрепляли эту веру. Свій подарунок, святковий музичний настрій для машинобудівників підготували улюблені артисти. Незабутні враження в серцях заводчан залишив і виступ відомої естрадної співачки Еріки. Здоров'я кожному з вас, щастя, гармонії, любви. І пускай буде мир вокруг нас і внутрі нас. Я дуже цього хочу. Спасибо. 2014-й перегортає свої останні сторінки. Попереду новий рік, і фрунзенці зустрічають його з більшим оптимізмом, з вірою у краще і сподіваннями про мир в рідній Україні. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Святковий забіг. Напередодні Нового року вулицею міста бігали Діди Морози. Ідею запозичили в інших містах України, але власних фарб сумчани таки додали. Хто ж насправді влаштував марафон, знає Наталка Лисенко. Місце зустрічі – площа Незалежності, але в назначений час тут лише Віслюк Зигмунд та дітлахи, які не стоять, склавши рук. Я бажаю, щоб в Україні був мир та щоб цей Новий год був самий щасливий. Про святковий передноворічний настрій подбав ось цей хлопчина в червоній шапці. Саме він вирішив перевірити сумських дідів Морозів на спритність. В деяких містах України проходила подібна акція і вирішив також організувати в місті Суми з ціллю показати подростуючому поколінню, що Суми підтримують спорт для дітей, що здоровий спосіб життя. Але охочих бігати засніженими морозними вулицями виявилося не так багато, тому вирішили брати не кількістю, а якістю. Главная цель – поднять настроение и себе, и окружающим. Потому что мне хотелось устроить забег. Очень веселый и хороший праздник. Вообще супер. Особливої впевненості бігунам додають діти, бо ж попри солідний вік дідусів, вірять у їх спритність. Дід Мороз, він сказочний, він все може. І бігати в тому числі, як і ми. Он нам дає примір, як потрібно вести себе в образі спортивної життя. Відтак школярі складають компанію святковим героям і додають темпу своїй прогулянці. У нас святковий настрій передноворічний, і ми хочемо теж підтримати здоровий образ життя. Так, діти? Да. Звичайно. Да. Звичайно. Нам подобаються такі заходи, і ми з радістю приймаємо участь. Це мої учні, учні 9-ї школи. Ми вийшли на прогулянку перед новорічними святами, так? Так. Так. Це буде отак. Ось так гуртом з прапором в руках вони збираються підкорювати головну вулицю міста. Біжимо.
Хоча далеко не Дід Мороз і не зовсім Снігуронька, але думаю, пару сотні метрів все-таки подужаю. Випадкові перехожі, що стають свідками такого активного флешмобу, не приховують захоплення і здивування. Молодці, хорошо, і так треба побільше таких всяких пробіжок, щоб було всім цікаво. Ребенку дуже було цікаво. Цікаво, Тимурчик? Да. Скажи, цікаво, громче, ти стискайся. І хоч бігли недалеко і недовго, позитивного заряду вистачило всім сповна. Круто, нормально! Круто, нормально! Нам тепло, нас душі гріє! Що, спорт? Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. У новий рік з набутим досвідом. У 2014-му сумчани, як і більшість українців, вчилися жити по-новому, об'єдналися і довели. Нація незламна духом. Про що ж пишуть Діду Морозу і які бажання найпопулярніші напередодні 2015 року, дізнавалась наша знімальна група. 2014 рік запам'ятався дуже буремними подіями, дуже різного плану. Але ми маємо надію, що в 2015 році ми дна таки досягнемо і відштовхнемося, і попливемо нагору. Думаю, незважаючи на те, що зараз ми переживаємо таке складне становище в країні, це, мабуть, буде злам якийсь, який призведе нас всіх до більш щасливого життя. Я принаймні так сподіваюся, адже у Новий рік потрібно думати про найкраще, потрібно думати про те, що все буде добре. Ми недавно участвували. Ми на біваталантах участвували і різдвяний перезвін ми зайняли перші місця. Нам це дуже запам'яталося. Подарки шоколадні. А 2015 року чого очікуєте? Миру над головою. Як відлуння йде війна, і до кожної людини це дуже стосується. І кожен переживає за це. Тому хочеться побажати, щоб як швидше все це закінчилося. В наступному році тільки миру. Ну і щоб люди трошки були умніші. Ну, 2014 чим заповнив? Ну, перший раз була сесія. А 2015? Очень. Ну, теж сесії закриємо, хорошо, поїдемо віддихати. Це погане запам'ятання, що війна між народами, розумієте? Тим більше зв'язані всі. І родичі є, і на Западі є, і в Росії є, і в Україні. Щоб мир був, щоб діти щасливі, здорові були. І щоб всі діточки на світі не боліли. Щоб були щасливі, здорові, щоб всі улыбалися, щоб зла не було друг на друга, понимаете, ненависті, щоб не було друг на друга. У мене в цьому році взагалі хорошо, у мене родились внуки, і здорові, хороші, все сімейство, все хорошо. А да, надіюсь, що буде краще. З правительством, можливо, нам повезло, можливо, ні, посмотримо. Я була в Америці. Так, для мене це був дуже-дуже такий важкий рік, і там, навіть там. Я дуже люблю Україну, я повернулася. Я очікую, що буде мирне небо, що буде своя земля під ногами, що стабілізується економіка, що ми закінчимо свій вуз, що буде все добре, ми знайдемо роботу. І здоров'я пропадає, і погода погана, а все хорошо, ліс би не війна. Оце саме страшне. Ой, тільки на хороше надіємося, тільки на хороше. Поганого не хочеться, а? Тільки його не буде. Не буде, буде. Надо надіятися і буде, так же? О, правильно. Якщо кожен буде на себе сподіватися і робити те, що він повинен робити в своїй справі, вдома, на роботі, всюди, тоді все буде нормально. Якщо будемо сподіватися на щось інше, на казку, то, напевно, нічого не вийде. Ну, желаю Україні, все було добре. Найголовніше, я сам албанець, мій звати Стефан. Я люблю тут, я живу поки з ума. Ну, як кажуть, слава Україні, у вас завжди було добре. Працелюбний і терплячий, а ще активний і енергійний. Так говорять зірки про людей, народжених у рік коня. Наступна за східним гороскопом – коза. Її знають як капризну і норовливу істоту. Та чи так це насправді, дізнавалася Анна Світлична. Они все любят, морковку, сахар, ну это специально сделаны такие печенюшки для лошадей. Це Канвас, син Клінтона, видатного вестфальського жеребця. Представник славетного роду, 10 років у великому спорті. Їх красунчик провів із користю для країни. Это лошадь
в Америке на всех мирных конных играх завоевала путевку для всей нашей команды украинской сборной, для всей команды, на Олимпиаду в Лондоне. Лошадь прыгала конкура 150-160. Пока месяц это лучшая лошадь у нас в Украине, выдающаяся. В даний момент він зараз вже не пригає. Тепер перед канвасом стоять нові завдання – потомство. Поки ж кінь набирається сил у компанії друзів. Бутує мнення, на самом деле, що у лошадей существують всього дві мислі. Одна мисль – хочу овса, а вторая мисль – хочу ще більше овса. Так на самом деле це не так. Іноді інтелектуальні способності дуже серйозно поражають. Щодня заради потреби у спілкуванні цей гривастий вдається до хитрощів. Коли люди не бачать, відчиняє дверцята і влаштовує променад стайнею. Ну, така умничка Айкоша. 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 Вот добро в идеале. То есть лошадь, когда рождается, это исключительно кусочек, комочек добра. Если лошадь где-то проявляет какую-то злобность, это значит, что рядом с этой лошадью был немножечко злой человек. Они никого никогда не обижают, не предают. То есть очень многому учишься у этих животных. Та вже зовсім скоро доведеться пересісти з коня на козу. Саме вона буде покровителькою наступного року. У господарстві Катерини Олексіївни кілька рогатих. Роза – найулюбленіша. Щіпати зелень вона буде у компанії пухнастого кавалера. Іти на зустріч той спочатку не хоче. Щосили прочається. Проте недовго. За парканом їжа. Їсти все їдять. Було б що зелене. Вон, бачите, вже гризе. Ти, каштан, подпись. Що оставиш їдять? Особенно це лахванові кульки. Тікай. Кору люблять гризти, ваші теж вже гризе каштан. Тікай, тоді друга це буде зека. Козами Катерина Олексіївна займається вже 10 років. У новий рік розкриває секрети. Якщо пастбище є хороше, значить і кози хороші. А якщо голодна скотина, вредна. Оце і все. І до віщунки ходити не треба. Про господарку наступного року Катерина Олексіївна знає все. Хто ж хоче здобути прихильність східної кози, скористаються підказками гороскопів. Астрологи обіцяють, наступний рік буде сприятливим для вкладання шлюбу і народження дітей. То, что хорошее нас ожидает, и где-то мы вычитываем, для нас это является каким-то таким стимулом, каким-то таким определенным мотиватором, какой-то такой зажигалкой на будущий год. Довіряти передбаченням чи ні – справа кожного, але кожному з нас і справді хочеться вірити, що в наступному році на нього чекає диво. Всегда для нас Новый год он ассоциируется с чем-то таким светлым, надеждой определенной. И хотелось бы, чтобы вот эта вот надежда в наших сердцах, она не угасала. И для меня, как для психолога, это самое важное. То есть вера, надежда и принятие. Анна Світлична, Руслан Павлов, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Підсумки року, що минає, та новорічну політичну кухню дивіться 31 грудня. Команда телеканалу АТВ бажає вам миру і добрих новин. Не будьте байдужими та робіть перші кроки до мрій. Зустрінемось у січні 2015-го. Залишайтесь з АТВ.